Навпроти автовокзалу патрульні поліції лейтенант Сергій Петришин і капрал Наталя Савлук з 11-ї години штрафують людей, які переходять дорогу поза пішохідним переходом. Валерій Хміль – перший, кого спіймали на порушенні правил дорожнього руху. Я порушувати не буду, але просто людям незручно. Іти, Бог знає, з автовокзала, іти, Бог знає, куди, щоб перейти дорогу. І так само там на тому пішохідному переході, так само перехрестя, як і тут. Це попередження, але ви як його маєте на увазі? Хорошо, я буду мати на увазі. І надіємося, що ви надіємося, що ви тут зробите пішохідний переход. Ми даного громадянина, Хміль Валерія Петровича, попередили, що і ознайомили з постановою, що 30.05.2019 о 11 годині 10 хвилин в місті Тернопіль, вулиця Живова, 7, пішохід Хміль Валерій Петрович прийшов проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Тобто він зобов'язався більше такого робити не буде, буде уважний і буде переходити тільки по пішохідних переходах. Тобто людина усвідомила і зрозуміла свою помилку. Чому саме попередження, а не штраф? Тому що, дивіться, якщо людина усвідомлює, що він порушив і проявляє бажання, що він більше цього робити не буде, ми обходимося тільки попередження. Петро Комар переходить дорогу поза пішохідним переходом. Його патрульні штрафують. Петро Вячеславович, дивіться, по даному факту на вас буде винесена постанова згідно частини першої статті 127-ї. І буде накладено штраф в розмірі 51 гривні. За годину відпрацювання операції «Пішохід» по вулиці Живова патрульні винесли 7 постанов про порушення правил дорожнього руху. З них 4 про штраф та 3 попередження, повідомив інспектор патрульної поліції Сергій Петришин. Він роз'яснює, чому обрали саме вулицю Живова. Ринок, завжди є скупчення людей, транспортних засобів. Тому є багато порушень правил дорожнього руху як з боку пішоходів, так і з боку водіїв. Найбільш концентрація дорожньо-транспортних пригод з пішоходами, де трапляються дані дорожньо-транспортні пригоди також з їхньої вини, це Лесі Українки, проспект Злуки, вулиця 15 квітня, вулиця Живова, саме тут, де ми зараз перебуваємо. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини.